Відповідно до статті 12 закону України про місцеве самоврядування в Україні, міський голова є головною посадовою особою відповідної територіальної громади. Згідно з частиною 4 статті 12, міський голова не може бути депутатом будь-якої ради суміщати свою службову діяльність з іншої посади, в тому числі на громадських засадах, займатися підприємницькою діяльністю, одержувати від цього роботу. Це знають всі. Хочу поставити вас до відома, що на Южноукраїнській міській раді було направлено копію постанови від 29.11.11 року по справі про адміністративне правопорушення відносно Суліна Андрія Миколайовича за частиною 2 статті 172.4 Кодексу України про адміністративне правопорушення та копію постанови апеляційному суду від 26.01.12 року для виконання відповідно до вимог статті 22 Закону України про засади протидії корупції. Строки передбачені частиною 2 зазначеної статті закону. Відносно цих матеріалів було розроблено проєкт рішення, який називається «Про постанову Южноукраїнського міського суду Миколаївської області від 29 листопада 2011 року за відповідною справою». Прошу, проєктом рішення передбачається. Я не буду вже зачитувати всю преамбулу, тому що вона давним-давно всім відома. Прошу підтримати Раду наступне рішення. Взяти до відома факт порушення Южноукраїнським міським головою Стуліним Андрієм Миколайовичем вимог щодо обмеження сумісності його діяльності з іншою роботою діяльністю, який встановлено постановою Южноукраїнського міського суду Миколаївської області за відповідною справою від 29 листопада 2011 року.